Нам необхідно забезпечити економічну стабільність на наступний рік. Це ухвалення державного бюджету. Народний фронт вимагає закінчити цим в листопаді. Народний фронт наголошує, держбюджет має забезпечити фінансування армії та національної безпеки на рівні не менше 5% валового внутрішнього продукту. Реальне збільшення зарплат військовослужбовцям, фінансування вже впроваджених реформ, підтримку об'єднаних територіальних громад. Все те, що було запроваджено урядом Арсенія Яценюка.